Майстриня з Детішина вже 10 років займається соломкарством. Каже, все розпочалося зі звичайного захоплення, котре перетворилося в роботу. А обрала такий вид народного мистецтва через бажання популяризувати українське. Це наша універсальна солома, яка з давніх давен використовувалася в народі як перший матеріал підручний. І сьогодні воно вже стилізоване, осучаснене, і як наше, ну, приємно те, що це наше рідне. А от майстриня з Летичева Валентина Синиця створює текстильні ляльки. Цей вид народного мистецтва вона обрала через бажання дарувати людям радість. Хочеться, щоб воно все-таки несло радість і людям, не тільки мені, а всім окружаючим. І виставка так само приносить задоволення, бо люди йдуть в наш час, настільки все ж таки сумний час. Хоч трошки людей посмішком зразу з'являється на обличчі. У мене всі ляльки, бачите, на позитиві. Немає ляльок таких, щоб вони цей. Хочеться, щоб все ж таки внесли позитив в наше життя. Також на ярмарку можна було побачити вироби з дерева, картини, вишиванки, ляльки-обереги та інші вироби народного та декоративно-ужиткового мистецтва. А ще відвідувачі ярмарку мали можливість послухати концерт за участю кращих виконавців та художніх колективів міста та області. Загалом у виставці участь взяли понад 100 майстрів з різних куточків як області, так і України. На мій погляд, це такий позитивний захід, до якого долучаються і творчі колективи нашого міста, долучається і громада міста Хмельницького, тому що вона має можливість насолодитись тими виробами, які бачить, і, можливо, щось для себе і придбає. Житель міста, нашого міста, не тільки нашого міста, вже взагалі, можливо, заморився від якогось песимізму, і треба в душі хмельничан носити якісь нотки радості, доброти. Відвідати Проскурівський вернісаж хмельничани та гості міста зможуть також 13 червня. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.